Вітаю глядачів. Вчора надійшов в продаж в кіоски черговий номер. Це у нас номер 13 журнальної серії «Трактори світу». У нас трактор СХТЗ «Наті». Ось так він запакований в блістері на підставочці. Такий трактор вже виходив в журнальній серії «Трактори люди-машини» під номером 9. Це та сама моделька. Тут приліпили просто наклеєчку таку. І все. Пише, що вироблено в Бангладеш. Вироблений. Це зараз коротенько журнальчик глянемо. Трактори світу, 13 номер. Ось і коротенько я розкажу, постараюсь розказати про цей трактор історію. Так, цей трактор випускався з 1937 по 1952 роки. Він випускався аж на трьох заводах. Це був Сталінградський тракторний завод з 1937 до 49-го року. Так само Харківський тракторний завод також з 1937 до 49-го року. І під час війни Харківський тракторний завод евакуювали на Алтай. І там створили Алтайський тракторний завод, де з 42-го до 52-го року випускали ці самі трактори. Загальну кількість їх випустили 191 тисячу. Цей трактор призначався для роботи з 4- або 5-корпусним плугом та іншими причіпними сільськогосподарськими машинами. Ось такий трактор, він був 10 років одним з найпопулярніших в Союзі. Навіть якийсь отримував нагороди на міжнародних виставках Франції, здається. Так, наступний нам обіцяють Шлютер Супер 1250В. Будемо чекати наступний тракторець. А зараз давайте розпакуємо, подивимось оцей наш трактор. Він на гусеницях. Це в цій колекції перший трактор на гусеницях. Всі були колісні. Так що зараз ми глянемо. Виріжемо. Довго не мучитись. Ось. Вийняли. Так, давайте ми його глянемо. Гусениці зроблені з гуми. Так, сам трактор такий, такого сіро-блакитного кольору. Тут він металевий. Ось, все решта, що причеплено, це пластмаса. Досить непогано пороблена решітка радіатора. Так, фари йдуть окремими детальками. Тут є завідна ручка, як нас кажуть, корба. Ось. Тут спереду такий гак є. Ось. Тут повітрозабірник фільтра є і газовивідна система. Окремі детальки. Все решта тут вилито з корпусом разом.
позначені тут кришки, якісь лючки різні, завіси в дверках. Ну так на вигляд досить непоганий тракторець. Так, колеса гарно, тут всякі ці вилиті досить гарно. Ось. В кабіні видно різні важелі з чорним кольором і сидіння чорного кольору. Все решта профарбовано в колір трактора. То ще ззаду є фара-прожектор. Якось так цікаво фари зроблені. Ось такий тракторець. Прикручений він знизу простими глинтиками. Зараз я його зніму і подивимося його знизу, який він виглядає. Ось я його відкрутив. Так, давайте знизу глянемо. Знизу він такий досить простенький. От видно тут імітацію там різних приладів, мостів. Ось є напис масштаб 1 до 43 СХТЗР НАТІ. Ось колеса крутяться, гусениці обертаються. Тут воно заходять зубчики в гусеницю. Ось і прокручується. Ось, ну таке цікава моделька така. Може ось з'їхала. Треба натягнути її. Ось попала назад, на місце стало. Ось так само ця гусениця. Ось так, досить такий непоганий на вигляд тракторець. Цікавий. Буде гарно виглядати в колекції. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді була моделька трактора журнальної серії «Трактори світу номер 13»
СХТЗ НАТІ. Дякую за увагу, до зустрічі.